Цю виставку Наталія Ткаченко готувала близько року. Обирала персонажів майбутніх картин, шукала їхні фото для малюнку. Експозицію назвала «Побачення в галереї». Чого я назвала «Побачення в галереї»? Через те, що в мене як символічно побачення і персонажів, і особистостей минулого століття, і нашого століття, молодших особистостей і старшого покоління. Ну, мені хотілося все це з'єднати. Майстриня розповідає, ледве встигла до запланованої дати. Останній портрет домальовувала вночі перед самим відкриттям. Картини вразили навіть досвідчених художників. Майстерство Наташи зашкалює, тому що деякі плутають навіть фотографії та нарисована. Все, звісно, залежить від фотографії, тому що яка фотографія, такий рисунок вийшовся. Є, допустим, ті, які портрети нарисовані по старим фотографіям, там, от, історичні личності, да, то вони такі більш, ну, знаєте, як раніше фотографія була така чуть замилена. Вот. А ті, які качественні, професіональні фотографії, їх одразу видно на качестві рисунка теж. На портретах Наталії Ткаченко – обличчя людей, які у різні роки внесли свій вклад у розвиток Олександрії. Тут політики, меценати, журналісти, артисти. Зображені співаки та актори, які приїжджали до міста. Курсенко в нас був тут, колись приїжджав, це з нашої гарний поет-композитор. Я його так любила, він приїжджав до нас на стадіон, і я бігала, брала автограф. І от я навіть автограф той почепила на портреті. На відкриття виставки Наталії Ткаченко зібралося багато людей. Родичі та друзі дарували квіти і читали вірші майстрині. Художники-початківці переймали досвід роботи над портретом. Очень точно, очень каждую волосинку прорисована. Нужно иметь очень большой талант, чтобы настолько точно и красиво передать портрет, ну, передать личность. И в глазах каждого есть какая-то история, жизнь, какая-то эмоция. Это все очень трудно передать, и я в восторге на самом деле. Виставка робіт Наталії Ткаченко триватиме до 27 жовтня. Частину портретів майстриня подарує, а інші залишить до наступної виставки. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН.